У ці хвилини Генеральна асамблея ООН зібралась на засідання, аби розглянути та проголосувати за нову резолюцію щодо порушення прав людини у Криму. Документ засуджує окупацію Росії українських територій, включно із Кримом, частиною Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганської областей. Також резолюція закликає Російську Федерацію дотримуватись своїх зобов'язань згідно з міжнародним правом і негайно припинити порушення міжнародного гуманітарного права проти жителів тимчасово окупованих територій. Це вже восьма резолюція ООН з цього приводу, яка засуджує порушення Росією прав людини в окупованому Криму. Чому ця резолюція важлива та чим вона відрізняється від попередніх, поговоримо з кореспонденткою «Голосу Америки» в ООН Іриною Соломко. Ірино, вітаю. Ірино, тож, чим ця резолюція відрізняється від попередніх резолюцій по Криму? Вітаю, Олексій. Так, по-перше, і це важливо, за оцінками експертів навіть знаково, те, що тепер дія, по суті, цієї резолюції, вона поширюється не лише на Крим, а й на усі тимчасово окуповані території. І чому це важливо, за оцінками експертів? Бо, по суті, це фіксує цей зв'язок між Кримом та новоокупованими територіями. Тобто, говорить про те, що, по суті, все це повномасштабне вторгнення, воно почалося відповідно з Криму. Тобто, це був такий, по суті, наслідок агресії Криму, це повномасштабне вторгнення. Або можна подивитися трішки по-іншому, що окупація Криму – це, по суті, була підготовка до такого масштабного захоплення Росією територій. І тому це, знову ж таки, показує те, що Україна намагається донести до всього світу, що агресія Росії проти України, вона розпочалася не у лютому 21-го, а все ж таки навесні 14-го року. І от на всіх цих територіях, як показує резолюція, фіксуються ті самі порушення прав людини, які були в Криму. Більш того, це перелік навіть розширився, тому що є дуже багато згадувань про тортури. Наприклад, в одному з пунктів згадується, що ці тортури просто застосовують представники ФСБ, і що мова йде про катування людей електричним струмом, а також, що їх душать, щоб випити якісь зізнання. Окрім того, мова йде і про мілітаризацію молоді, про знищення культурних пам'яток в Криму, тобто кримсько-татарських, і також знищення Каховської ГЕС, ситуації довкола ЗАЕС, про те, що вона замінована, і це небезпека не тільки для України, а для усієї Європи. Тобто це такий дуже величезний і досить такий солідний перелік тих злочинів проти людяності, порушення прав людини, які зараз Росія скоює в Україні. І для експертів вони говорять, що це дуже важливо, тому що таким чином це допоможе перспективі притягнути Росію до відповідальності. Важливо, що все ж таки є ця резолюція, яка має суто такий правозахисний аспект, яка фокусується на правах людини, і буквально є такою енциклопедією порушень прав людини в Криму. Там завжди дуже вичерпний перелік насправді ключових проблем, і можна відстежувати динаміку. І зрештою, я вірю в те, що всі ці резолюції також ляжуть в матеріали міжнародних судів, трибуналу щодо злочинів Російської Федерації на території України. Ірино, а як правозахисники оцінюють нові елементи резолюції і можеш описати, в чому їх важливість? Так, Олексій, насправді правозахисники визначають такі два дуже важливих моменти. Перший момент – це в контексті депортації дітей. І тут, насправді, увага міжнародної спільноти була дуже велика до цього питання. В першу чергу, за рахунок, все ж таки, порушеного кримінального провадження Міжнародним кримінальним судом. І також, деякою мірою, напевно, більшою навіть мірою, це ці ордери на арешт Путіна та Львової Білової. Але вперше міжнародна спільнота, по суті, пропонує певні механізми вирішення цієї ситуації. Тобто в резолюції чітко прописано, що, по-перше, звичайно, ця депортація українських дітей має зупинитися, а по-друге, Росія нарешті має передати Україні, має передати агенціям ООН, а також міжнародним організаціям перелік цих депортованих дітей, і в тому числі тих дітей, які були всиновані, тому що їх насправді набагато важче зараз знайти, тому що їм змінюють прізвища, тобто це набагато складніше. І от Росія має, відповідно, передати цей перелік і зробити все для того, щоб, відповідно, безпечно повернути їх додому. І другий дуже важливий момент, що вперше на такому рівні фіксується поняття та в цілому проблематика цивільних заручників. До цього в ООН про цивільних заручників говорив лише один раз міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, виступаючи на Генасамблеї. Тепер це поняття зафіксоване в резолюції. Там чітко говориться про те, що Росія затримує цивільних заручників на окупованих територіях, і відповідно це порушення міжнародних норм, і відповідно Росія має припинити це робити і повернути їх додому.
Крим не обмежується лише півостровом, що на сьогодні Кримська резолюція це в цілому про той самий злочин агресії Російської Федерації в масштабах всієї України. Далі, велика увага цього року саме до депортації дітей і дуже чіткі вимоги до Російської Федерації. Вони доволі практичні. Да, розкрити інформацію, там робити конкретні кроки щодо повернення дітей, дати інформацію, де вони знаходяться, регіони, імена і так далі. Далі, більш чітко, нарешті, сформовані певні меседжі щодо цивільних заручників, як ми їх називаємо, тобто це люди, які не мають відношення до військовополонених, були викрадені, багато хто з них утримується зараз в Криму. Ірино, а чи з'явились у новій резолюції імена та персональні історії тих, хто потребує негайного звільнення? Так, Олексій, ти знаєш, це таке частина адвокації правозахисників, але цього разу проблема в тому, що за оцінками експертів немає кількості тих заручників, які зараз утримуються Росією. Є певні цифри, наприклад, за даними Скрипник, про те, що 25 тисяч українців рахуються зниклими безвісти. Звичайно, частина з них, очевидно, цивільними заручниками. За даними міжнародної медійної ініціативи за права людини, наприклад, вони верифікували та підтвердили десь близько 2 тисяч цих цивільних заручників. Тому реальні цифри набагато більше. Дуже важко зрозуміти. Тобто, кого ж туди вносити за оцінками правозахисників, але цього року підхід був такий, що ми вносимо туди людей, які вимагають негайного звільнення, які перебувають в дуже важкому стані. І, зокрема, мова йде про іспанського громадянина, йому 75 років, і він в дуже складному стані, він був волонтером в Херсоні. І ми пропонуємо, що, наприклад, хоча б давайте почнемо перемовини з Росією за допомогою якихось країн, про те, що давайте хоча б будемо починати перші кроки, там звільнимо жінок, повернемо. Або, наприклад, тих людей, які мають серйозні проблеми зі здоров'ям, які були жертвами тортур, які дуже терміново потребують медичної допомоги. І окремим пунктом нашої адвокації з колегами були якраз люди, які потребують медичної допомоги дуже терміново, бо вони можуть померти, вони мають дуже серйозні захворювання. І, власне, цього року двоє вже померло з політичних в'язнів. Дякую дуже. З нами була на зв'язку кореспондентка ООН Ірина Соломка.